Тут просто не можна надати слово Дмитру Душейку, нашому фахівцю з брендингу, адже мені здається, що те, що ми маємо, ось саме це і є бренд Миколаєва. Будь ласка. Так, дякую. Добрий вечір, студія. Добрий вечір, глядачі. Значить, щодо брендингу, хотів внести трошки ясність. Те, що в нас є логотип Миколаївщини, це всього-навсього логотип. Бренд – це те, як нас сприймають. Да? Як сприймають нашу область і чи сприймають нашу область саме в контексті туризму і можливості туризму. Да? Ну, чи проводилося дослідження, що в Україні знають відносно Миколаївської області і її рекреаційного туристичного потенціалу? Так? Я думаю, що ні. Ну, принаймні, я в інтернеті такої інформації не зустрічав. Це перше. Тобто, в цьому напрямку, я думаю, робота тільки розпочинається. Да? Тобто, ми зараз по-новому всі дивимося на себе, ми по-новому дивимося на ту територію, на якій ми живемо, господарюємо, і по-новому себе визначаємо і сприймаємо, да? Формуємо свою ідентичність нашого бренду Миколаївщини. Да? Для того, щоб Миколаївщина стала туристичним брендом, потрібно зробити багато ще чого. Да? І в порядку в наведенні питань з правами власності, і з розбудовою інфраструктури, і транспортних шляхів, і так далі. Да? І тут спільна робота має бути і бізнесу, і влади, і громадськості. Це один аспект. Далі. Як сприймається те саме Коблево серед миколаївців? Да? Ну, найстаріший курорт. Сьогодні ми бачили 78-го року замітку, що туди почали літати літаки і так далі. Ми всі знаємо обмеження, які накладають природні ресурси на цей курорт, на жаль. Да? Тобто не найкраще море, да? Мабуть, не найкращий клімат, але все ж таки, чи повно ми зараз використовуємо потенціал? Ну, мабуть, не повно. Да? Для того, щоб цей потенціал території був розкритий, дійсно потрібні правила гри. Да? Не слід забувати, що ми зараз живемо фактично економічно репресована територія Україна. Да? Найбідніша країна Європи. Країна, в якій невигідно, в принципі, вести білий бізнес. І це також серйозні обмеження. І ці обмеження мають бути спочатку подолані на центральному рівні. Да? Це не означає, що нам не треба нічого робити. Але розбудова бренду – це одночасно і ідеологія, і право, і економіка. І все це разом, мабуть, може нас привести до того, що Миколаївщина буде мати свій бренд, в тому числі в туристичній сфері. Щоб Миколаївщина сприймалася, це туристичний край.